Політики мають йти у народ і спілкуватись зі своїми виборцями. Таку проєвропейську позицію відстоює блок Петра Порошенка «Солідарність». Великий концерт під егідою «Солідарності» відбувся в найбільшому мікрорайоні Ужгорода – Новому районі. Усі, хто прийшов на подію, побачили і мали нагоду поспілкуватися з людьми, які мають усі шанси вже незабаром представляти інтереси ужгородців у міській раді та в облраді. Це люди не зап'ятнані в жодному брудному скандалі. Серед них і підприємці, волонтери, військовослужбовці. Нагадаємо, команду в Ужгороді веде Олена Камінська, керівник танцювальної студії «Бліц», а список до облради очолив голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Ми хочемо, щоб влада, обласна адміністрація, обласна рада працювали разом. Разом із командою «Солідарності» був цього вечора і Юрій Луценко, який наголосив, при владі зараз бути соромно, але є шанс обрати фахову, незаплямовану команду і повести в новому напрямку як місто, так і область. Оберіть простих ужгородців, оберіть простих підприємців, гуманітарів, волонтерів, які будуть дбати про вас, а не про один феодальний клан. А нову команду має очолити новий ужгородський міський голова. Юрій Луценко впевнений, Михайло Качур має шанс дати нове життя Ужгороду. Ми хочемо запустити Ужгород, щоб він працював, щоб він мав робочі місця, щоб відкривалися чесні компанії, щоб змінювалася інфраструктура, ремонтувалися дороги. З концертною програмою в підтримку солідарної команди виступив народний артист України Іван Попович. У його виконанні пролунали хіти «Золото Карпат», «Василино, Василино», які, незважаючи на дощ, жваво підхоплювала численна публіка.